Привіт, Україно! Ну що ж, все ж таки вирішив я зняти ще відео по обробітку нашому, по внесенню добрив на озимі зернові. Тому що є трошки що показати. В даному випадку ми знаходимося на полі, де пшеничка у нас посіяна, де ми пробували сіяти 50 штучок на метр з міжряддям, 15 сантиметрів, тут пару гектар посіяно. І 85 чи щось таке до 90, ну, звичайний загалом для нас посів. Звісно, зараз прямо немає різниці між рідшим і густішим посівом, я вже дивився. Йду я зараз, де у нас, ми, виходить, краї обійшли отут з 50 штук на метр і відсіяли пару гектарчиків звідсіля, з правої сторони від сусідів. Сьогодні підживляємо, візуальної різниці, як я кажу, немає, вже будемо дивитися комбайном, що з того вийде. Ще що цікаве, сьогодні у нас 6 березня, ми вчора з 5-го почали підживляти там свої зернові, до деяких полях вже якби і пізно було, і пиляка йшла. Вчора ми доробили те поле, яке у нас після кукурудзи посіяне було. Ночі ми його доробили, тому що час втрачати не хотіли, як планувалося, щоб там, може, чи роса буде, чи що, щоб якомога більше азоту пішло туди, куди треба. Тож ми його вчора доробили, а сьогодні у нас тут буквально 10 гектарів в сумі, там разом з огородами, де посіяна пшеничка. Ну, не дуже багато, довше переїжджати будемо. Працюємо все ж так, висів там. Десь 120 кілограмів виходить, вже більш точніше виходить на цифру 120 кілограмів на гектар, це літри. І тут, як бачите, ось майже пилу немає. І земля після проходу, ось дивіться, яка чорна. Тобто тут чи склад ґрунту інший, ну, скоріше за все, тут якби чорнозем такий. У нас такі суглинки є, поля, які дуже швидко вивітрюються, а тут не зрозуміло, чи чорнозем, чи бо його знає. Ну, загалом картина, тут прямо грязюка. Якби ми вчора сюди приперлися, то ми б тут, напевно, нічого і не зробили. Ви знаєте, сильно було б волого. Бо і сьогодні так, якби трішечки налипає на диски, ну, чуть-чуть, ну, якби на грані, розумієте, якби тудим-сюдим, і, ну, коротше, і не можна було б нічого зробити. Ну, а загалом працюємо. Покажу вам в цьому відео, я думаю, декілька нових наших полів. Ну, як вони у нас в другий рік вже. Там були свої питаннячка, виривали ми їх зубами від більших господарств. Ну, вирвали. Тепер можна показувати, якби. То таке. Ось. До проходу. Ось така картинка. Ось дивіться, прямо земля є плямами, ну, грязюка от зверху. Якщо подивитися, ось буквально ось дивіться, зразу грязюка. І це там не лощинка, нічого. Це звичайне, якби, поле, ну, не затінок там. Просто, от, якби, ну, опадів, ну, не скажу я, що тут були опади. Бо його знає, ну. Одне міркування, що ґрунт трошки, склад ґрунту інший, якби. Тому такий результат. Пшеничка нічого не погана, трошки гірша, ніж я показував вам у першому відео. Ну так, на око, якби. Але, тим не менш, все рівно добра. Добре. Приблизно так виглядає парова пшениця. Хто забув, можу нагадати. Це нам, ну, дали огород в сусідньому селі. Ось приблизно так вона виглядає. Землі тут не видно від слова зовсім. Вона виглядає добре, хвороб майже не спостерігається так візуально, але тим не менш все рівно по соточці азоту вирішили кинути, додати. Це тут у нас Антоновка, по-моєму, посіяна. Ну, якщо що, подивимося, може буде добрий посів мати. Вихід буде хороший. А так ось, дивіться.
Отака справа. Ну, взагалі, просто немає що сказати. Ай-яй-яй! Ну, а так... Циліндр не знімай. Та бог з ним, этот, а так нічого не, ну, не хрускало, нічого, нормально, да, розлажується, злажується. Що, як знімати? А ну, давайте, я засніму вас якраз, як цей процес проходить. Це, этот, це що, це трос потім як розтяжка ставиться? Так, розтяжка. І заодно і держи борони, да? Щоб ти не потеряв їх, як будеш транспортувати. Ёлки. Так а это... А, приподнимать надо получить. Слышишь, так а не лучше этот... Может, пальчик якось сбоку сделать, чтобы не приподнимаючи. Вот у нас на метелику, понял? Тоже... А, просто шапориться. Ну, у нас... А, у нас брус получается ж просто. Нет, это мы дофига... Этот... Навеска опускается, надо их меньше поделать. Во, вот я за це. Да, да. Чтоб скоты вы подняли. Да, сам, чтоб... Во... Да. Ну, як... Не, ну... Вдвоем, конечно, лучше, но все равно пузо рвать, блин. Ну, у нас на метелику в крылі дырка прям, и просто ложится аж на брус, и пальцем шопорится, и все. А тут трошки, ну, важкенько вроде бы. А сколько захват? 9 метров? Чи 9 барон? Да. А, ну, это 9 метров будет. Там лишь между баронами сантиметров до 10. Ну. Между центральным больше. А. 25. Тепер отходь. Отходь? Так. А, ну розлажувати будеш. Ти отак катаєш прям. Така система. А, розтяжку просто ставиш, фіксируєш і все, так? Да? Дивись, слышишь, Вова, где такие инженера у вас? Ты в школе был, не пришей к одному месту рукав. Ну, серьезно, я за тобой этой херни не замечал, блядь. Жизнь меняет, да? Да. Олег, ну Олег-то такой, Олег пожарный, МЧСник по жизни. Олег, да, а ты, блин, вообще по грязюке летал здесь, да? Не, ну в принципе. Быть такому. Не, не, это хорошая чё-то, слышишь? Ни в коем случае, блядь. Ничего поганого там, да ты чё? Нормальная система. Ну, есть, конечно, вот первое, что не нравится, это да, до закрылья, что самому важко, это дуже важко разворачивать. Вот, трошки там бы крепеж подумать чуть-чуть, как бы, чтобы проще было. А так, ну, в принципе, нос ну, яка. Опустив, цепки отодвинув, все, как бы, це все и... Це не то, что у нас, помнишь, что та, что крила вручную, то поднималась на... Ой, блин, фу, у меня аж погано стоит, как я ее вспоминаю. У нас така була, и мы ее порезали нахуй. Нахер она надо, да? Так, а в натурі це ви самі робили, чи у вас... А це самі. А така ти, чи з інтернетіка, де ну, дивився? В інтернеті. В інтернеті дивився, так? Да. Да? Бо вона така система тут інтересна, і то вивариться. Саме страшно було, блядь, приїхати сюди. На поле? Да. Ні, так ви ж її вже там провірили. Ну, так. Да. Тут ніде не одна сторонка, бо по дорозі стрьомно, щоб вона на бок не впала. А, ні, ну ми її сьогодні трасами обматуємо, все і це. А, я понял, сама барана. Да, да. Понял, чтобы никому на капот не упало. Да не, ну так, ты знаешь, массивно, ну, сделано таким запасом прочности. Вообще-то задумки. Ну все, вытягивается три пальца. А. И лафет под бочку с водой. А-а-а. Так а что, пацан, ну нормально ездит. Это ты в кабину можешь занести. Я понял, что она все пальцы вытягивается и будет под бочку. Ну, под бочку типа доделала, что она крепеж, да? Ну, это в будущем. Ну, ты а задумка... Просто, ну, делали, чтобы съемный каркас был. Угу.
полностью все это. Точка под цилиндр по-другому надо делать. Угу. Ну, в принципе, вот так. Там же ж я сделал. Я знаю, знаю, бо да. Я помню. Не звонил, бо я ще два дня дома не був. Ні, а я той просто кажу, що это. Бо я не дзвонив, ні хера до мене пара. Ми її ночі собрали. Утром там вже себе експериментували. А батя з нами собирав. Вон, ви що, говорить, на петух їздили ночі. Провірять? Ну, ну. Роботу. Ні, там нормально, ці ж баронки нормально працюють взагалі, вони ж важкуваті. Середні чи важкі? Середні, так? Нормально. Так, приїхали ми на останній шматочок. Це у нас так звана нова земля. Раніше я її не показував, тут декілька паїв. Три пая. Загалом тут виходить, це що тут, по-моєму, два по півтора і один. 2 гектар, ну 5 гектар, по-моєму, тут виходить, виходить. Канадська пшениця у нас тут посіяна. Не пам'ятаю, правда, точно назви. Ми її в минулому році, на минулий рік купили. Для проби там пару гектар посіяли. Перевірили. Вона нас порадувала. Ну і в цьому році ми посіяли її трошки більше. Так що, кому буде цікаво, в принципі, я думаю, ми з усіх пшениць, які у нас будуть в цьому році, кому буде цікаво, я думаю, ми зможемо вам навіть посівмат зробити. Звісно, по вищій якості. Ось так, і ціна, яка не буде кусатися. Що у нас тут на цьому полі? Ну, розвиток культури, я думаю, ви самі бачите. Висів тут 50 штук на метр. Вона чим хороша, що її там іде на гектар 100 кілограм треба, якщо при такому висіві. Ось. Вигляд, ну, по хворобам, по всьому, якби, не гірше, ніж інші пшениці. Ось так ось я стану за сонцем, щоб видніше було. Непоганий вигляд має, зараз унесемо і дамо азотику, що, я думаю, діло буде. Ну, а там вже збирання покаже, що з цього буде. Так що, ось так. По землі тут недалеко, якби Дніпро, тому волога. Зараз спробую вам показати. Вологи тут, в принципі, вистачає. Ось чуть що, зразу і волога земля. Ну, класно якраз. Зараз трошки сонечко вийшло, так не дуже жарко загалом. І на ніч якраз буде діло. Азот піде туди, куди потрібен. Там, де повинен бути. Ось так. Ну, все на цьому, в принципі, будемо завершувати. Ми тільки сюди заїхали. Ну, дай Боже, якби нічого не завадить, щоб ми доробили це все діло. 5 гектарчиків ще півдругої, по-моєму, дня. І все. Тепер будемо молитися дощу. Точніше, Богу, щоб дав трошки дощику. Трішечки. Буквально на 5 сантиметрів. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Я думаю, відос цей у нас цікавий вийшов. Ну, а там подивимось. Пишіть, коментуйте. До побачення.